ранку усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. 453 рази за добу лікарі швидкої виїжджали на виклики по області і 158 разів по місту. В основному люди звертались до медиків через болі у серці, розлади шлунково-кишкового тракту, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. За її словами, травмованих цієї ночі не було. Загалом по місту госпіталізували 12 осіб. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. До 13-ї години світла не буде у Тернополі на вулиці Миколинецька 5-13, до 16-ї години у селах Лози, Куряни, вулиця Бережанського району, Прохорова-Бучацького району, Калагарівка Гусятинського району, у Колодіївці і Лозівці Підволочиського району, а також у Збаражі. До 17-ї години світла не буде у селах Васильківці, Лежанівка, Тудорів, Мишківці Гусятинського району, Дзвеняча і Шимківці з Баразького району, Коршилів з Борівського району, також у селі Іванівці Лановецького району, у Горожанці та Коробці Монастириського району, у селах Салівка, Звеняч, Шманківці Чортківського району, в Загайцях і Андрушівцях Монастириського району, також у селах Деренівка, Вишнівчик, Глещава, Ілавче і Микуленцях Теребовлянського району і у Пановичах і Новосілці Підволочиського району. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільського обленерго Наталія Лисак. ₹5.22 має коштувати квиток за проїзд у маршрутках Тернополя. Такі результати підрахунку члена Тернопільської громадської організації «Центр локального розвитку та громадських ініціатив» Івана Рудакевича, який про це вчора повідомив тернополянам на театральному майдані. Там відбулася акція інформування жителів міста щодо ситуації з тарифами на проїзд. За словами організатора акції Олега Синовця, на зібрання прийшли 150 осіб. За реально озвученими цифрами, які були озвучені на комісії з питань економіки, промисловості, транспорту міської ради, що вихідні дані, тобто 145 автобусів на маршрутній мережі і те, як заплановано в програмі соціально-економічного розвитку міста, орієнтований пасажиропотік 25 мільйонів, ми вийшли на цифру 5.22 за одного пасажира. Ось. Але якщо не врахувати ще 6 мільйонів витрат на фірму «Системний зв'язок», то цифра виходить на 4.95 гривень. Ми в резолюції вічер ще одне заклали вимогу, щоб розраховувати витрати не на пасажира, а на кілометр проведеної роботи. Якщо перевізники перейдуть на кілометрову модель, ну, по наших розрахунках один кілометр виходить 14-15 гривень. Зазначу, 30 жовтня виконком міськради прийняв рішення про підвищення ціни за проїзд у громадському транспорті Тернополя. З 1 листопада вартість проїзду у тролейбусах становила 5 гривень для пасажирів, які користуються персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховується готівкою. У маршрутках вартість проїзду становила 6 гривень, якщо пасажир платив за проїзд карткою тернополянина, 7 з електронним квитком і 9 гривень готівкою. 4 і 5 листопада у Тернополі відбулись акції протесту проти підняття тарифів. 5 листопада виконком міськради відмінив попереднє рішення про підвищення цін і встановив тарифи, які діяли до 1 листопада. 3 гривні у тролейбусах і 4 у маршрутках при електронному розрахунку і на гривню більше готівкою. 6 листопада усі приватні автобуси, окрім 22 і 23, не виїхали на маршрути. 8 листопада у Тернопільській міськраді на засіданні транспортної і бюджетної комісії перевізники повідомили свої вимоги – компенсувати гроші за перевезення пільговиків і створити просту формулу для розрахунку тарифу. Голова бюджетної комісії міськради Михайло Ібрагімов повідомив, що тариф впродовж тижня буде перераховувати незалежна аудиторська фірма. Сторони домовились, поки ціни на проїзд перераховують, автобуси будуть їздити за тарифами 5 гривень готівкою у маршрутках і 4 при електронному розрахунку, і, відповідно, 4 гривні готівкою у тролейбусах і 3 гривні при електронному розрахунку. –
З нагоди 100-ї річниці завершення Першої світової війни тернопільський історик Сергій Ткачов підготував матеріали про українців, які, воюючи, здобули військові відзнаки інших держав. Цей матеріал ліг в основу комплекту 6 марок, які намалювала художниця Марія Юрчак. Репрезентація їх відбудеться сьогодні о 14-й годині в арт-галереї «Коза» у Тернополі, повідомила художниця Марія Юрчак. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно, з проясненнями, опадів не передбачається. Вранці туман, вітер південно-західний 3-5 метрів за секунду. Температура повітря вранці коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла і ближче до обідньої пори підніметься до 9-10 градусів вище нуля. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8:30. Побачимось.